тату без мамы, он все спрятал. Там нашла мама на обручка и я в кусты ее рукомыли и смыло. Ой, все пропало. Нікуди вона не вплила. Хіба ти не знаєш, як влаштовано сифон? Який сифон? Це така вигнута труба під рукомийником. Вода з раковини потрапляє спершу до сифона, а вже потім зливається в каналізацію. Якщо кран закритий, не вийде вся вода. Частина її залишиться у сифоні. Так зроблено для того, щоб смолю з каналізації не потрапляв до квартири. Обручка набагато важча за воду, і якщо опустити її у злив, вона нікуди не дінеться, а залишиться на дні сифона. Тоді ще не все пропало. Так, але як ми її звідти дістанемо? Я плавати не вмію. Спокійно, зараз усе вистоїмо. Дівчинку, нитки є? Звісно. Тягни. А я зараз повернуся. Як це відремонтувати? Потрібне зварювання? Так, усе. Мені потрібен ненадовго твій помагатор. А це так дів. Мені він теж потрібен. А дитина спочатку має підрости і скласти іспит на право працювати кіксиком. Тільки після цього вона отримає особистий ранець помагатор. Ти що, просто так полізеш у сифон? Не просто так! Thank you.
що ми звідси пішли від Ліпуті. Його що, викидати? Не поспішай! Толику, оголошується генеральне прибирання! Неси швабри! Ой!
до школи. Допомога вирішити проблеми, допомога виявитися з вірусом та знайти його.
Thank you.
Йо-йо. Here.
stay alive. I died, people stay alive. In the lead, winning double bump is the best. Woo! Oh,
не вмієш, а вони дрязнять. Що? Чому? Я работу, которая вот не вижу, а вы сейчас все, как правило, уже...
Thank you.
You just wouldn't listen. You just wouldn't listen. I'm Showtime.
Душку там уж. Співаю блика та спершу. Танцюйте, смілі найманці!
відпочине, коли стінодера буде знайдено і знищено. О, а зочині гарячі липкі булочки самі не полозруються. Погляньте, є лише одне пояснення. На нас напало чудовисько, яке їсть черевики і хутро на дубці. Це ідеальне пояснення. І як ти так швидко збагнув? Ти справжній геній. Таке відчуття. Не бия руками. Чекав, що хтось сказав, що... Якщо ти рятуєш мене інстинктивно, я багато для тебе означаю. Може, і я щось схоже на кращих друзів. А може, мої акробатичні вміння допомагають твоїм геніальним планам? А я певно використовую свій супермозок, щоб тебе ніхто не схопив. Блейко, ти тут? Все гаразд? Ти що, печеш булочки? Та відповідай на щось у зворотному напрямку! Боля, сюди біжить приємний хлопець, щоб підтвердити нашу дружбу. Хлопці, ти як? Цей прийом із мішком видається знайомим. Тримайся подалі від мого найкращого друга. Найкращого друга? Це я твій найкращий друг? А він виходить. Легше незнайомцям. Я знаю, ти не наш. Бо ти шафіка, лютих воїнів. Лютих воїнів? Там же тюрпани! Тікай, друзяко! Що я лиходій? Уявляєш, я злодій. Ой-ой, а сміх у мене лиходійський? Та ні, радше безпосередній. Ну, що робити, а? Фотосесія? Ніхто не робить фото з Блейком, тільки я! Я теж люблю нічні нальоти із силовими допитами. Бачиш, ми з тобою точно друзі. Точно! Вибач, це якийсь рефлекс, друже. Устаньте, благородні воїни. Тепер ви готові зловити Блейка. Стривайте, ви забули амнезію Блейка. Ще навички жонглювати.
не білки. Я заберу тебе звідси. Просто скакай у торбу. Друж твої. Не скакай, відбрася! Глибоко всередині. Ти маєш пам'ятати наші гарні часи. Я знаю, ти пам'ятаєш мене. Свого справжнього, найкращого друга Міча. Ні, не пам'ятаю. Я пригадую. Мій найкращий друг Міч. А ще пригадую. Парабола. Якщо з вами ти довго розкачуєшся, ти навряд чи є взірцем продуктивності. Але ніхто. З сухим дезодорантом стіком Old Spice ти можеш розпочати день негайно. Мене вже двічі підвищили сьогодні. А ще навіть при холоді. Почни день сухим, чоловіче. Спробуй дезодорант стік. При перших ознаках грипу та застуди, скоріше оцелококціном. Приймати лише 1-3 дні. Легендарний французький препарат оцелококціном. А твій бренд так круче? Шампунь та кондиціонер Пантін. Можуть? Їхня кремова крові формула робить твої волосся до 100% міцнішими. Побач різницю. Відчуй різницю. Спантін. Протиставним швейцарським вітамінним інстинктом. Знаєте, як Патрик навчив мене мити підлогу з містер Пропер? Раніше я мала підлогу тільки водою, і коли вона залишалась чистою, я була впевнена, що підлога теж чиста. Але коли Патрик почав гратися на підлозі, моя впевненість похитнулася. Тоді я додала 2 кубочка містера Пропер у відро, і тільки поглянь, наскільки воду він зібрав, а вода не змогла. Тепер ми завжди ним користуємося. Підлога вимита з містер Пропер безпечна для дітей. Неймовірно чиста підлога без змивання завдяки містер Пропер. Це моє і це моє, просто це усе моє. Просто скажи, моє! Робот-пилосос Семкор за суперціною, теж моє! Відкрий до найкращого собі. Системою та орінням Gillette Fusion. 5 неймовірного спеклас, розміщений на мішках дивіська. Ідеально створюють комфорт вашого обличчя. Найкраща технологія.
нічого кращого за природу. Новий туалетний папір Зева Нейчел Софт. Натурально м'який та ніжний. Піклуйтесь про близьких із Зева. Нові капсули орієнтуються для низьких температур. У більш холодній воді видаляють чорні плями. У більш холодній воді видаляють засохлу їжу. А ви економите до 60% електроенергії. Якщо всі в Європі знизить температуру прання, викиди CO2 зменшиться і ви здоліг прибрати до 2 мільйонів авто. Капсули «Рінбокс» все одно відмінне видалення плям навіть у холодній воді. Щільно закривайте коробку і тримайте в недосяжному для дітей місці. Феєрична вечірка. Феєрична попередня. Так я вже взяв велику пляшку. Навіщо? Поїхав. Вона має радіо «Феєрі» боїться краще, ніж за тобі. Уявіться відчуття затишку після нічного готування. Але коли животик малюка зменшується протягом ночі, деякі популярні підгузки можуть протікати, і шкіра дитини стає вологою. Трусики Памперс з посадкою комфорт на 360 градусів адаптуються до форми тіла малюка та миттєво поглинають вологу краще за три ночі. Для відчуття голови і захищеності шкіри Памперс разом ми робимо свій малюк краще. Якщо страждаєш від закрепу, Ліколакс для легкого ходіння в туалет. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Андраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Андраль. Коли гратися, це твоє. Відчуваєш неспокій, клад заспокоєний і на душі стає легше. Виробництво студії «Маратон Медіа» за участі телеканалів «Нікелодіон» і «Буль». Підступні білконавки напали на мій слід. Схопити мене хочу, тому тікати слід. Зраїлі стріляють, чатують із мішком. Та я вже давіться, що так у них стрільком. Я знаю, то своє не розбоятиму на вас. Дякую всю планету від нальоту білконавки. Підставить нам плече, а потім ноги в руки і в двох приводу тече. Місія Блейк. Місія вибори. Автор сценарію Еді Кура. Знову дворова вечірка? Тривають уже тиждень. На це щодня. Що мені це проводило з пізним тиждень? Дворову вечірку. YOLO! Woo!
проголосуємо за вас. Перемоги нас. Але не зупинимо. Yeah.
я утрусила свій сміх. Терміологічні труси для жінок, хто не має дитинці, забезпечують людину, запустити мій телевізор взагалі. Комфортні відблизни захочують як тому. Я чув вам, що добре розпати, що ти робить цілі серця в родитинності. Відчуття затишку після нічного годування. Але коли животик малюка зменшується протягом ночі, деякі популярні підгузки можуть протікати, і шкіра дитини стає вологою. Трусики Pampers з посадкою Comfort на 360 градусів адаптуються до форми тіла малюка та миттєво поглинають вологу, краще затримуючи її. Для відчуття комфорту і захищеності шкіри Pampers разом ми робимо світ немовлят краще. Здорові діти – це грайливі діти. Але іноді лихоманка може стати на заваді. Саме тому є Нурофен. Ми бавитися з дітьми, ми долаємо жар та біль. Феєрична вечірка. І феєрична купа тарілок. Так я вже взяв велику пляшку. Навіщо, коли я феєрі? Вона має рацію, феєрі борається краще, ніж цей здоровий. Перевіримо. Тобі потрібно менше феєрі, аби краще відбити більше жирних тарілок порівняно з дешевшим засобом. Неймовірно. Феєрі – феєрично, економічно. А для миття в посудомийній машині зустрічайте новий Феєрі Платинум Плюс. Нашу найкращу капсулу проти засохлого жиру. Коли хочеш влучно покласти гроші на депозит, завжди маєш обирати між вигодою та надійністю, між високими відсотками та безпекою. Пункт пропонує безкомпромісний депозит. На чистих зустрічах банку по 12% депозит перекладається. Ма. Все. Виключи. Ні. Та-да. Ай, паспи. Відкрийте нові відчуття з Gillette Fusion та насолоджуйтесь бездоганно чистим і гладеньким волінням, щоб виглядати та відчувати себе неперевершено щодня. Gillette Fusion. Найкраще для чоловіків. Коли гратися, це твої іграшки та конструктори. Розетка. Щоразу, що треба. Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. З тобою. Воля, дивись позитивно. Рапіра. Пряма допомога від кашлю. Присопак весь листопад. Присопак весь листопад. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Виробництво студії «Маратон Медіа» за участі телеканалів «Нікелодіон» і «Гуллі». Підступні білконавки напали на мій слід. Схопити мене хочу, тому тікати слід. Із мастерів стріляють, чатують із мішком. Та я уже до відсіч атакам їх стільком. Я славу з морейлером стоятиму на варті. Врятую всю планету від нальоту білконавки. Скруту хвилину міч підставить нам плече. А потім ноги в руки і вдвох ми утече. Я Блейк! Місія Блейк. Місія черевики. Автор сценарію Ерік Рівера. Краса! Обирайте собою для конкурсу. Скоро зачинимось. Кому потрібні собою, якщо є незнищенні черевики? О, незнищенні черевики. І вони справді незнищенні.
Це вони ж для Косморейнджера. Або для будь-якого рейнджера. Поспішіть, остання бара. А є незнищенне спіння? Є. Брати все одно треба. Вітаю. Безкоштовно затягніться далі. Святі набійки! Вони старіші за мене. Каучукові дерева, з яких їх виготовили, вже вимерли. От так знахідка. Тату, мені потрібні ті черевики. А вибач, синку, рік тому купували нові, а давай черевики. Так, але купи ікра. Не треба буде купувати знищенне взуття. Так, але старайся не вважати тут сухи. Погляді, старайся, я вважаю мені збавиджу. Я взяв кисть попередження, але тут... Я зараз вимагу! Я так!